У лікарні імені Мечникова в Дніпрі помер український військовий. Три дні тому біля Широкиного у нього поцілив ворожий снайпер. Медики боролись за життя бійця, однак рани були надто тяжкими, повідомив головний лікар медзакладу Сергій Риженко. У загиблого лишилась дружина та дитина. Тиші на Донбасі немає. Попередньої доби незаконні збройні формування 10 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один армієць поранений. Бойовики накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та снайперської зброї поблизу Широкиного, Пісків і Майорська. А неподалік Зайцевого працював снайпер.